справедливі, ми хочемо справедливого суду, ми хочемо відновлення Михайла на посаді. І я впевнена, що ми цього вами доб'ємося, бо ну, Маріуполь – це таке місто. Ось будемо вимагати справедливості. І я дуже хочу, щоб якщо хтось хоче сказати щось ну, добре, чи то щось відчуває важливе, будь ласка, скажіть зараз ось сюди, в цей мікрофон. Бо коли був флешмоб наш вершині, дуже багато людей писали свої думки, свої той самий КОП, яких ми уявляли собі 5 років тому, коли реформа поліцейська тільки починалася, і всі мріяли про цих таких нових прогресивних КОПів. І мені здається, що нам дуже пощастило, що він у нас є. І ми будемо зробити все, щоб він залишився на посаді, бо він нам потрібен. Так, він для когось зручний, мабуть для влади, мабуть для когось ще. Да, це інтересно. Але ж так само в чотирьох, і можна буде дивитися. Суд не пускають, чотири чоловіка вроді як зайде. Будемо чекати на рішення. Посмотрим. Хто ще? Обіцяли журналіста впустити. Ірина Пруткова може зайде туди. Да, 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 говорили. Слава Україні! Героям слава! Ви знаєте, коли вийшовся перший етап вашої підтримки, до сльоз буквально, не тому, що я слабий, тому що це мене тронуло на глибині душі. Коли я бачу вас зараз тут, я розумію, що от це кількість людей, це кількість смотрящих на мене зараз глаз, це реальна оцінка патрульної поліції в Україні. Патрульной полиции в Мариуполе. Это не моя заслуга, это заслуга нашей команды. Потому что мы можем вот единым целым действительно делать те изменения, которые произошли. Каждый из вас их видит за 4 года, которые меняют город Мариуполь. Мы могли бы сделать гораздо быстрее, гораздо больше, если бы были нужные законы, если была бы нужная поддержка. Вот. Но, несмотря на это, благодаря поддержке вашей, мы шаг за шагом двигаемся вперед. Это не пафос, это исключительные чувства вот отсюда идут, от чистого сердца. Я очень хотел бы поблагодарить каждого из вас за то, что вы находитесь здесь. Я поблагодарить хочу каждого, кто не смог прийти. То есть мы сейчас отстаиваем вместе, не Вершинина, то есть мы сейчас отстаиваем патрульную полицию. И не только в Мариуполе. Потому что то, что происходит по всей Украине, полиция становится патрульной, неугодной за своей принципиальности. Ее душат по всем фронтам абсолютно. Многие силовые ведомства, потому что мы несколько невыгодны с тем, как мы работаем. А вы нашу работу видите. И вам низкий поклон и огромная благодарность. Слава Украине! Слава! Камера есть. Вон оттуда женщина сейчас кричала, недовольная. О, жесть. Заседание суда все никак не начнется. Ну, стоим, ждем. В общем, заседание отложено на завтра, перенесли. Сегодня нет результата.